Від самого ранку квіти на Майдан приносили рідні й друзі полеглих 2 роки тому. Кажуть, попри те, що винних у масових убивствах досі не покарали, втрати не були даремні. Переконані у цьому і сотні киян, які теж прийшли в центр столиці. Про 20 лютого сьогодні і 2 роки тому. Володимир Карабан. Лютого 2014 року цей день став найкривавішим за час Революції Гідності. У центрі столиці загинуло більше як півсотні майданівців. Відтоді минуло вже 2 роки. Сьогодні люди несуть квіти, щоб вшанувати героїв Небесної Сотні. Олександр під час Революції Гідності втратив сина. Дмитро Чернявський, родом із Донецька, виступав за об'єднання Заходу і Сходу. Ми думаємо, що те, що зробили наші діти, батьки, воно не пройде марно для України. Україна підніметься, вона буде жити. І слідуючі покоління будуть більше патріотів в Україні. І вона буде жити і процвітати. Ярослав – один із тих, кому пощастило вціліти під час розстрілів на Інститутській. Розповідає, до верхнього виходу з метро Хрещатик він піднявся, шукаючи друга. Там чоловік потрапив під вогонь «Беркуту». Ми так з журналістом перекривалися, бо на той період воно віддавало, непонятно було, звідки вони стріляють. Ну, тут були ми, як прийшли, тут 2 хлопці були застрілені. Один в голову, а другий, не пам'ятаю. Молодий хлопець, років 19-20. Ця пара сьогодні теж згадує події 2014-го. Максим та Ольга зустрілися під час Революції Гідності, а одружилися вже після неї. 2 роки тому їм було не до романтики. Обоє записалися в бригаду медиків і витягали поранених з-під куль. Розказують, 20 лютого постраждалих було дуже багато. Когось перев'язували на Майдані, а тих, кого було поранено тяжче, намагалися вивезти з епіцентру протистояння. Михайлівські собори, які шахотячі, які... Такі вже не ходячі, то швидкими вивозили. Куди можна було? Дехто переховувався в будинках на Шовковичній. Люди запускали всередину під'їзду, і люди там переховувалися від зачистки. І люди з верхніх поверхів поливали «Беркут» кип'ятком з чайників, тому що вони намагалися виламати двері і добратися всередину. У центр Києва несли сьогодні квіти люди, які не були учасниками тих подій. Кажуть, після революції справдилися не всі сподівання, проте Небесну Сотню забувати не можна. Така біль в серці. Так не хочеться, щоб все це було марно. Розумієте? Деякі сумніваються, що вони загинули даремно. Ні, вони не даремно. І, по-перше, це не сотня, а 150, і ще 50 безвісті зниклих. Молодці, не патріоти країни, самі настоящі герої. Загалом з 18 по 20 лютого 2014 року в центрі Києва загинуло більш як 100 людей. Розслідування тих подій не завершено досі. Володимир Карабан, Сергій Тищенко. Новини на Першому.